Малеча співає, а дорослі підспівують. Юні краєзнавці перевтілилися у справжніх акторів. Кажуть, готувалися ретельно та дуже хвилювалися, бо нині у них дебют. На сцені маленькі актори і виставу показали, і колядок заспівали. Усе за давніми українськими традиціями. Я виконувала роль Діви Марії. Всі дуже хвилювалися, коли ми перед фортепом. Я думаю, що кожному сподобалося в класі і в залі вертеп. Я ходжу на хорток «Юні українознавці». Ми поважаємо традиції народу. Дуже важливо підтримувати і пам'ятати українські традиції. Відтворюють добре знайомі біблійні сюжети – народження Христа, волхви з дарами, злий цар Ірод та великодушні янголята. Усіх учасників своя роль. Я виконував роль царя. Просто не лишилося більше ролей, то мені лишилася така. І я погодився. І я ще дуже хотів вивчити, бо там було багато слів. Я теж хвилювався бути роєм лицарем. А коли мені дали мало слів, я почав вже хвилюватися. Але я хотів більше слів, ніж цих два стовпчика. Я якраз захисник, я другий воїн, захисник нашого царя. Вертеп, такий популярний у наших предків, тепер переживає другу молодість і залишається незмінним елементом новорічної атмосфери та різдвяних свят. На сьогодні треба зберігати досить гарну цю традицію, тому що вона корисна, особливо в той час, коли Україні потрібен мир, злагода, добро. Надзвичайно важливо пам'ятати ці всі події, надзвичайно важливо згадувати ті християнські чесноти, і добро, і любов, і мир, які дарує нам це велике свято. Прививати любов і шану до звичаїв українського народу треба самого маличку. Звичайно, що коли вони будуть знати з молодшої школи, що є такі свято, що наші пращури ходили вертепом, колядували, бажали один одному добра, злагоди, любові, миру, вони будуть знати, будуть пам'ятати і будуть, звичайно, передавати ці традиції своїм діткам. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.